На календарі 15 лютого, понеділок. Сонце зійшло о 6 годині 57 хвилин. Його захід – о 17 годині 15 хвилин. Місяць у Тельці та Близнюках йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 15 лютого відзначається стрітення. На стрітення зима з літом зустрілися. Сонце на літо, зима на мороз. Вранці на стрітення сніг, до врожаю ранніх хлібів. На полудень – середніх, увечері – пізніх. Дощ на стрітення відчував урожай пшениці. Якщо небо беззоряне, весна заплаче пізно. На стрітення сніжок, весною дощик. Курей годувати вівсом, навесні і влітку бути з яйцем. А ось якою буде погода 15 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 15 лютого 2016 року, у Миколаєві та області хмарно. У Миколаєві без опадів, по області місцями дощ. Вітер південно-східний – 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 750 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря – 93%. В Миколаєві нічна температура плюс 6, а в день плюс 10. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 7. А в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 8, плюс 12. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре.